Fox News. Ви цього тижня говорили з президентом Байденом. Як би ви описали цей розмову із американським лідером? І чи задовго американці надають допомогу українцям? Тільки перед затяжкою, що малося на увазі. I'm sorry. It's, we sleep 3-4 hours. I can ask again. No, just a second, please. About that, if I spoke with Biden, President Biden, yes, I think yesterday or day before yesterday, I don't remember. And we have good contact. I can tell you the truth. And it's a pity that it began after the beginning of this war, but we have it, and my appreciation to him and to his team. And so we can speak now often. That is the first part of your question. And the second part, can you... Чи не здалося вам, що трошки США забарилися із допомогою? Що зробили? Забарилися, що занадто пізно надали допомогу. Я вам сказав відверто. Питання не тільки в президенті Байдені, питання в нерішучості світу. І я вам кажу відверто, що всі ці кроки, бо світ сильніший за військових президента Путіна. Я впевнено кажу військових, тому що знаю, що там є різна позиція. Є позиція військових Путіна, є позиція бізнесу, є позиція громадянська позиція, і навіть громадянська позиція, у них там є розкол, бо люди там дивляться телевізор, вони, ну ви знаєте, це ви журналісти, ви знаєте, я не бачив ваших репортажів по російському телебаченню, я думаю, що ви самі, всі ви присутні тут, небагато бачили свого матеріалу на телебаченні Росії, тому люди живуть в інформаційному просторі, який сформований цими командами, військовими командами адміністрації президента. І дуже не хотілося б, щоб будь-які рішення щодо дипломатії, щодо Європи, щодо НАТО, щодо України, нашої незалежності, щодо ядерної зброї, те, що ми з вами почули, чи ймовірності ядерних пострілів, щодо всього цього, не хотілося б, щоб все це залежало тільки від цієї команди, яка живе, народилась і помре в військовій формі. Бо є рішення, які приймаються в костюмах, є рішення, які приймають дипломати при всій повазі до військових. Військові повинні захищати, військові не повинні наступати в сучасному світі. Тому весь світ запізнився з Україною. Весь світ запізнився. І нехай вони пробачать мене. І їм про це сказав їх народ, не мій народ. Ви бачили, що на всіх площах світу відбувається, як люди виходять і підтримують. Бо всі ці люди, вони розумніші за всіх нас. Ось і все. І вони сказали їм, і вони тиснули на них. Але весь світ повинен знати, що він запізнився з цією політикою. І питання не в тому, що хтось гарно ставиться до України чи погано. Впевнений, що гарно в більшості своїй ставляться всі ці люди, народи точно і всі ці лідери. Ніхто не розраховував, що у сучасному світі людина може вести себе як звір. Ось і все. Добрый день, господин президент. Эндрю Крамер из газеты «Нью-Йорк Таймс». Я очень рад, что я имею честь задать вам вопрос сегодня именно в Киеве. Вы знаете, что во всем мире сейчас вас очень уважают как символ храбрости и как человек, который защищает демократию. Помогает ли это Украину? Отвечу вам по-русски тоже. Да, очень помогает. Это большая поддержка. Это, во-первых, то, что от меня ждал народ Украины. Ну, я, честно говоря, я не хочу говорить, каким я был или каким я стал. Я считаю, мы все такие, кто любит свою страну. Просто ты находишься в том месте, где можешь больше помочь государству и людям. Вот я это и делаю. Я нахожусь именно в этом месте. И поддержка людей, которые выходят на площади,
и говорят со своими правительствами, а затем поддержка правительств. Я со многими лидерами мы стали как, близкие приятели сейчас. Мы созваниваемся несколько раз в день, и мы разговариваем просто по мобильным телефонам. Мне очень нравится, что я могу по WhatsApp говорить с лидерами без всякой вот этой хрени бюрократической, когда нужно что-то очень сложно заказывать, потом очень сложно ждать и кого-то дожидаться, а потом еще неделю подождите, а люди мрут и погибают. И сейчас совершенно другой момент в жизни, поэтому мне важна эта поддержка. И я хочу обратиться к миру и к этим прекрасным людям во всем мире, чтобы эта поддержка не ослабляла, потому что она дает большую уверенность. Она не ослабит меня, даже если ее не будет. Мы люди мира, но мы не готовы сдаться. Но эта поддержка говорит о том, что мы все делаем правильно, мы все делаем верно. И в этом есть сила духа и сила мира. И я очень рад, что мир объединился. Жаль, конечно, что такой ценой. Так, будь ласка. Я. Пане президенте, ізраїльське телебачення. Якщо попросите будь-яку допомогу від ізраїльського уряду, військової технології, чи ви це робили, які відповідь ви отримали? І оскільки ви, як єврей, чи маєте ви певні очікування від єврейської держави? Запитання. Я сьогодні побачив дуже цікаву фотографію. Біля стіни плача стоять євреї, хасіди, напевно, різні люди. І вони всі загорнуті, я не знаю, чи ви бачили, в жовто-блакитний прапор. Є така фотка. Я був вражений. І просто велика шана тим людям, які це зробили. Вони молилися. Я не знаю, як вони молилися. І чесно, я бачив багато разів, я не знаю, як це робиться. Бо це мій дім, і у мене, ви розумієте, у мене завжди було свободне відношення до будь-якої релігії. Я вважаю, що кожному є місце на цій землі рівноправне. Але я був так вдячний, що вони молилися. І я розмовляв з керівництвом Ізраїлю. І скажу вам відверто, може зараз це буде звучати трішки образливо. Але я вважаю, що я повинен це говорити. У нас непогані відносини, дуже непогані, правда. Але все перевіряється ось такими моментами в житті. Саме такими гострими, коли потрібна сильна допомога. І я говорив з ним, і у нас дипломатичні відносини гарні, але я не відчуваю, що він загорнутий в наш прапор. Дякую. Piotr Andruseczko, Gazeta Wyborcza. Доброго дня. Ви про це дуже вже багато тепер говорили, а я не можу про це не запитати ще раз. Тобто, тому що Польща – це найближчий сусід України. Польща вже багато допомагає, але всі постійно питають, що ще може Польща Літаки. Власне, в чому проблема з тими літаками? Була інформація, що вони є. Вони є. Вони є. Проблем з Польщею у нас немає. З Анджеєм у нас супер відносини. Ви розмовляєте з ним теж? Щоденно. Щоденно з Дудою ми розмовляємо просто. Це один з тих лідерів, з яким у нас такі відносини. Він мені каже, що ти зараз робиш. Я кажу йому, що я роблю, де тобі допомогти. Ось є кров ще. Ми з Агатою хочемо передати тобі пораненим всім. Я кажу, так, почекай, будь ласка, на лінії. І я паралельно, ви уявіть собі, наші відносини і як ми працюємо. І я, коли мені дзвонить президент Польщі, Дуда, і я кажу йому, будь ласка, повиси на лінії, 1 секунду, я паралельно набираю наших військових, кажу, що дзвонить Польща, передають кров, забираємо, а вони кажуть, забираємо. І я кажу, Анджей, давай ми будемо забирати. Уявіть собі, як змінився цей світ і як змінились
дипломатичні відносини, ось це потужність, ось це близькість. Але є цей момент. Це так, Польща в усьому. Ми друзі. Ми без перебільшення в дружніх, небюрократичних обіймах підтримки. Але нам потрібні літаки. І це питання на сьогодні, воно питання всередині, я так розумію, Польщі і Сполучених Штатів. І я не буду їх звинувачувати ні в чому, тому що, як я вам сказав, багато всього роблять вони. Це правда. І я вдячний. Я не знаю, хто б міг більше. Я не знаю. Тому я вдячний. Але і момент такий, я не можу по-іншому. Військові без літаків ми віддаємо дуже багато людей, розумієте? Це найскладніше, тому я б хотів би, щоб ми вирішили це питання. Окей, дякую. Thank you so much, Sir Huzaifa Adil, TV العربية الحدث. Арабія, телебачення. Моє питання. Первый вопрос – это получили вы достаточно оружия, чтобы избежать захвата Киева? И Лавров сказал, что вы не хотите окончания войны. Как вы на это реагируете? И последний вопрос – это вы до этого сказали, что вы требуете поддержку от мира. Скажите, пожалуйста, вот поддержка от мира, именно которую вы требуете. Спасибо за вопрос. Лавров. Мне кажется, вообще у человека на лице всегда написана его жизнь, его путь и его конец. Путь этого человека мне понятен, я читаю неплохо лица. Мне приятно смотреть в ваши глаза, и неинтересно смотреть в глаза этого человека. Я впервые увидел его в такой длинной очереди. У нас, мне кажется, был тогда первый полет в Соединенные Штаты Америки. И у нас была встреча там с президентом Трампом. И там еще был этот скандал по поводу, в общем, звонков и так далее и тому подобное. И тогда в очереди ко мне подошел Лавров, и он сказал, что господин президент, я министр иностранных дел, я ему сказал, да, я вас знаю, я смотрю телевизор. И он сказал, что чего вы хотите от России и так далее. Я ему сказал, вы знаете, я хочу просто правды. И если я говорю, это между нами, он говорит, да, конечно, между нами. Между нами я бы очень хотел, чтобы вы освободили наши территории. И наши отношения между нашими странами вернулись немножко, лет на 10 назад, потому что то количество друзей, которые у меня там было, те отношения, которые у меня были по бизнесу, там не важно, с ребятами из России, говорю, это все, этого ничего нет, я ему говорю. Это поменялось, перечеркнуто, поколения забыты. И говорю, вы поймите, что это неправильно. И я говорю, я просто хочу мира, но я хочу, чтобы мы с вами были. Я говорю, ну это между нами. Про мир это для всех. А между нами, я говорю, вы должны очень сильно постараться. Не кричать где-то, успокоить риторику, чтобы у нас получилось что-то. Он сказал, я с вами согласен. Тут же он взял телефон, это было при мне, он отвернулся от меня, он взял телефон и позвонил на какое-то русское телевидение или русскую радиостанцию и сказал, только что я разговаривал с президентом Зеленским, он готов идти на все наши условия. Это ответ. Это про путь этих людей. Они не готовы. Их не интересует результат, мир. Их интересует путь. Понимаете? И путь, он кровавый, он финансовый. Их интересует, что здесь и сейчас. Их не интересует, что будет после них. А ведь мир-то такой, после них точно будет. И что, это по поводу... А что вы хотели еще? Получили вы достаточно оружия, чтобы избежать захвата Киева? И какие вы гарантии готовы отдать? Нет, наверное, достаточности в оружии. Я не хотел бы даже об этом говорить. Дело не в наращивании оружия. Их в десятки раз больше.
но они на нашей земле в десятки раз меньше каждого из нас. Поэтому дело не в количестве этих людей, которые к нам приходят, а дело в их цели. Наша цель – защита и свобода. Вообще больше нет ценностей, потому что наши дети – это наша свобода. Все, что останется после меня. Что останется после меня? Мои дети. Хочу, чтобы они были живы. Все. Я больше ничего не хочу. Я просто этого желаю всем. А их цель – просто поставить на колени народ, нацию, многонациональную, в которой люди, вне зависимости ни от чего, ни от корней своих, ни от языка, на котором говорят. Вообще люди чувствуют себя равными. Мы строим это общество. Мы только начали его строить, но мы всегда были такими. У нас объединена сегодня нация, и в этом страх России сегодня, что эта страна объединена, что у нас нету больше власти и народа. У нас есть только одно. Мы все народная власть. Мы все одна страна. И это страшно, потому что в этой цельности все, в этой цельности мы себя хотим защищать. Ну вот, а они хотят просто разбить это. Вы готовы гарантии какие-то даты, чтобы... Гарантии для чего? Мы не нападаем на Россию, не собираемся на нее нападать. Гарантии что? Мы в НАТО? Нет. У нас есть ядерное оружие? Нет. Что я должен сказать? Кому я должен что-то дать? Вы понимаете? Дело в том, что это же тоже информационная бомба, про которую все говорят. Что отдать? Господи, что ты хочешь от нас? Уйди с нашей земли. Не хочешь сейчас уйти? Сядь со мной за стол переговоров. Я свободен. Сядь со мной. Только не на 30 метров, как с Макроном, Шольцем и так далее, как их принимают. Я ж сосед. Меня не надо на 30 метров держать. Я не кусаюсь. Я нормальный мужик. Сядь со мной. Поговори. Чего ты боишься? Мы никому не угрожаем. Мы не террористы. Мы не захватываем банки. И не захватываем чужие земли. Richard Engel from NBC News. Yeah. You had just mentioned that you want to talk to. Ви щойно сказали, що хочете поговорити з лідером Путіним, але до цих пір він не захотів цього зробити. Ви маєте щось йому передати зараз? Коли міста перебувають під нападом, коли їхні колони проходять Україною, і якщо піде ескалація далі, як ви будете діяти? На міжнародній арені ви стали надзвичайно популярними. Люди вас порівнюють із Вінстоном Черчиллем. Як би ви Які повели меседжі себе? Путіну так передати? The first part, I'm thinking, yes. What messages I want to directly to Putin? Exactly. You've said you want to talk to Putin. You just No, mentioned that right I'm now. not. It's not about I want to talk with Putin. I think I have to talk with Putin. The world has to talk with Putin because there are no other ways to stop this war. That's why I have to. So what would you tell him? Are there I concessions think you're I willing- said about it previously on this question that I'm very honest and відкритий, да? Відкритий як буде? Open. Open. Not interesting word, but open, okay. Candid, maybe. Candid. Open in a way. Doesn't matter. I mean that я відкрита людина, я знаю всі проблемні питання, про які піднімає питання президент Володимир Путін, його оточення або міністр закордонних справ, про якого ми сьогодні говорили. Я вважаю, що треба говорити без образ, без умов, просто поговорити як люди, як чоловіки. Це дуже важливо. Якщо це можливо, я не знаю, що з ним зараз, тому що, судячи по тих кроках, є питання.
І тому я готовий обговорити всі питання. Я ще раз кажу, я їх розумію дуже глибоко, бо всі ці місця, про які ми говоримо, про Україну, про нашу мову, про проблематику, як вони кажуть російською мовою, я її не бачу, готовий говорити також. Про Донбас, окупований або не окупований, про статус Донбасу, про ДНР, ЛНР, про все, що відбувається. Я знаю глибоко цих людей, знаю вулиці, знаю людей, я там був. Я був дуже популярною людиною до президентства і був дуже популярною людиною до початку війни і на Донбасі, і на всій території України. Так само, як і мене знали всі прекрасно і в Білорусі, і в Казахстані, і в Росії. Я прекрасно орієнтуюсь в ментальності цих людей. Я розумію, де ми однакові, де є різниця, і де ми можемо знайти ті чи інші точки, щоби не воювати, а щоб почався мир. Якщо є бажання. Я неодноразово говорив, що ми готові до цього. Ми хочемо миру. Не треба просто з нами розмовляти. Я з країною іншого сорту, іншого виду, будь ласка, і іншої планети. Якщо ми говоримо по-людськи, на рівних, ми піднімемо всі питання, всі ті питання щодо небезпеки, або як ви їх хочете, чи вони хочуть назвати, і вирішимо всі ці питання. Ось мій головний меседж.